Зараз ви побачили роботу агрегату, якого агрономічна сільська рада закупила для своїх власних потреб. Фірма «Арпал» нам чудово предоставила цю чудову машину, яка на теренах нашого села вже більше півроку як працює. Ми дуже задоволені якістю даної фірми. Чудово працює, чудово, без проблем, по крайній мірі, на сьогоднішній день відробляє ті гроші, які затратила селищна рада. Дякуємо за чудову машину і рекомендуємо всім працювати з такою чудовою фірмою, як фірма «Арпал». Селищний голова агрономічної сільської ради. Дякую фірмі «Арпал» ще раз.